Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Гребенчук. Зараз говоримо про комплексну реабілітацію під час війни у Дніпрі. Тож в наших гостях сьогодні завідуюча відділенням фізичної та реабілітаційної медицини КНП «Міська лікарня номер 4 Дніпровської міської ради» Алла Півник сьогодні в наших гостях. Доброго дня. Рада вас бачити. Ну що ж, пані Алло, вам слово. Як на сьогодні розвивається і що дало поштовх розвитку сучасної реабілітації в Дніпрі і в цілому в нашому регіоні? Дало поштовх розвитку реабілітації в нашій країні – це війна 2014 року. Реабілітація – це комплекс заходів, які направлені на відновлення або компенсацію функціональних порушень пацієнта або людини повсякденного його функціонування. І зрозуміло, що вже в 2014 році реабілітаційна система була не готова отримати таку кількість поранених людей. І наша система, яка працювала раніше, зовсім була не готова працювати з цими пацієнтами. Якщо ви знаєте, дуже багато бійців було реабілітовано за кордоном. Тому держава провела дуже багато заходів для того, щоб побудувати систему реабілітації. І так, в 2016 році в національному класифікаторі професій українських з'явилися такі професії, як лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт. І це були перші реабілітаційні професії, які зараз складає мультидисциплінарну команду у нас в лікарні. Скажіть, будь ласка, з чого на сьогодні складається така реабілітація, мультидисциплінарна, така командна? Так, це дійсно командна робота, і серцем любого реабілітаційного відділення є мультидисциплінарна реабілітаційна команда. В цій команді є лікар фізичної реабілітаційної медицини, він є лікуючим лікарем для пацієнта. Також ерготерапевт, фізичний терапевт, асистенти фізичного і ерготерапевта, це реабілітаційні медсестри, це протезисти і можуть бути соціальні працівники. Зараз дуже багато держава робить для того, щоб так складалися мультидисциплінарні реабілітаційні команди. Чи можна трошки історії, як саме сучасна реабілітація зароджувалася, наприклад, вашого відділення, так, 4-ї лікарні? Так. Треба ще розуміти одну річ, бо закон про реабілітацію в охороні здоров'я, він підписаний президентом у 2020 році, у 2021 році набув чинності. А от у 2020 році змінилося фінансування системи охорони здоров'я, і була створена агенція Національної служби здоров'я України, лікарні підписали договори з Національною службою здоров'я України, і таким чином був поштовх для розвитку мережі реабілітаційних відділень. Їх насправді було і є багато, тому що, наприклад, в цьому році стаціонарну медичну реабілітацію підписали 260 закладів в нашій країні. Це багато. У нас в лікарні це було перетворення відділення фізіотерапії на відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Зайшла мультидисциплінарна команда в складі лікаря, ерготерапевта і фізичного терапевта. Також ми являємося ще викладачами в нашому медичному університеті. Тому однозначно до нас приходили студенти, ми навчали цих студентів. І згодом, коли вони вже закінчили вуз, вони стали працювати в цьому відділенні. Нас зараз багато. Ну, це правда, велика мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Клас, скажіть, будь ласка, наскільки великим є наразі і буде найближчі 5-10 років попит та запит на реабілітацію? Ми розуміємо, скільки людей з інвалідністю, скільки захисників буде, захисниць? Да, на жаль, через війну попит буде шалений, тому що пацієнтів стає дуже багато, ушкоджень різного напрямку дуже багато. І навіть зараз ми відчуваємо, що таке відділення майже стоїть в колапсі, тому що в нас є черга, у нас є лист очікування для
хлопців наших, захисників, ну, його немає, а для цивільних людей є. Бо все рівно, в першу чергу, ми беремо хлопців на реабілітацію. Якщо говорити про ушкодження, я так розумію, вони на сьогодні діляться на бойові та цивільні. Чи можете розповісти детальніше? Найчастіше. Можна ділити не так, бо це можуть бути мінно-вибухові, це можуть бути і цивільні, і військові. Як ділити тоді ваша експертна думка? Да, тому це може бути, ну, це можуть бути різні ушкодження. Єдине, що це можуть бути ушкодження м'язово-скелетної системи, нервової системи, це може бути уражена психіка, і пацієнти можуть мати ПТСР, і це може все складатися в одному пацієнтові. Ну, так, можливо. Тому, наприклад, Національна служба здоров'я України, вона придумала такий пакет комплексної реабілітації, де ми можемо займатися реабілітацією по різним напрямкам. І не тільки по якомусь одному. Ми можемо лікувати не тільки ураження там, нервової системи, а ще і якісь там травми. Які наразі вимоги від НСЗУ для лікарні, яка бажає отримати пакет на реабілітацію від Національної служби здоров'я? Вимоги, це прописані вимоги, які ми повинні виконати перед тим, як наш генеральний директор підпише договір. Вимоги заключаються в проведенні самої роботи, бо це велика доказовість і це міжнародна класифікація функціонування. Це перше. Ми проходимо так званий реабілітаційний цикл, а це означає, що у нас не просто робота через роботу, да? А ми однозначно ставимо цілі і з пацієнтом цих цілей досягаємо. Це обов'язково повинні бути функціональні цілі, вони всі кожного різного. Комусь треба дійти до аптеки, хтось хоче вийти на роботу, хтось хоче сісти за кермо. І однозначно на цьому буде і будуватися робота цілої команди. Реабілітаційний цикл заключається в тому, що проводиться первинне оцінювання або опитування, або тестування, потім визначаються ці цілі, проводиться робота, потім буде ще одне тестування, бо треба об'єктивно знати чітко, чи ми цього досягли, чи ні, і закінчується реабілітаційний цикл. Таких циклів, згідно цього року, в нас може бути 2 стаціонарних і 2 амбулаторних для пацієнтів. В цьому циклі будуть визначені цілі кожного із учасників цього процесу. Це будуть як фахівці, так і сам пацієнт, тому що щось може залежати від роботи команди, але більше буде залежати від самого пацієнта, бо якщо є мотивація, велике бажання, цілі можуть бути більшими, чим, наприклад, ми їх поставили. Ну, так от. На вашу думку, чи може пацієнт запізнитися на реабілітацію? Є дослідження американське, що в незалежності від того, коли ми починаємо реабілітацію, якщо це буде часте повторювання, то все рівно нейропластичність дозволить нам відновити функцію. Супер. І останнє питання від мене для вас. Як ви оцінюєте медичні реформи в напрямку, зокрема, реабілітації за останні декілька років? Ну, дуже позитивно оцінюю, тому що це дає можливість розвитку, це дає можливість, от, наприклад, ми відбудувалися за рахунок такого фінансування, тому що лікарня за власні кошти змогла провести ремонти, закупити обладнання і фактично надати гідну заробітну плату всім членам мультидисциплінарної команди. Тому правда, це можливо і дуже круто, що в такому сенсі розвивається реабілітація. Насправді, зараз, коли виїжджають захисники, захисниці, там рятувальники на реабілітацію, на лікування за кордон, я все більше чую думку про те, що в Україні суперлікарі. Вони порівнюють і справді це кажуть, що в Україні суперлікарі найкращі справді фахівці і дуже хочуть додому. І те, що медична система України так розвивається,
стрімко, і ми сподіваємося, що так і буде обов'язково. Це справді дуже вражає, фантастично. Хоча ні, це не фантастика, це реальне життя, це от така колаборація, така праці, держави, рук самих медиків. Дякуємо вам за це. І питання, чи будуть питання? Скажіть, будь ласка, скільки саме пацієнтів наразі може обслуговувати ваше відділення? Вас цікавить місяць, рік? Дивіться, одночасно, наприклад, от зараз скільки пацієнтів? Зараз в мене знаходиться 70, за місяць виписано 70, а зараз, мені здається, на ранок 51. А вони всі на стаціонарі чи там є якісь інші форми? Дивіться, в нас пацієнти можуть бути на стаціонарному лікуванні і на амбулаторному лікуванні. Тому фактично може бути і так, і так. Скажіть, будь ласка, щодо цивільних, які це випадки? Так, приведіть, будь ласка, от якісь такі конкретні випадки, які трапляються з людьми і вони потім попадають до вас. Це може бути інсульти, гострі інсульти. Це може бути і травми також, і ураження периферичної нервової системи. Ви розумієте, яка ситуація? Сучасна реабілітація, для нас не важливо діагноз, для нас важливо функціональне порушення, що людина не може робити в повсякденному житті. Тому ми не займаємося лікуванням нозологічної якоїсь форми. Ми займаємося тим, що ми навчаємо пацієнта жити. Інсульти, це зрозуміло, це взагалі тут він навіть не пов'язано, це може бути в будь-який час так з людиною так трапитися. Так, так. А скажіть щодо обладнання, чи вистачає вам його, чи може ви там шукаєте якихось там спонсорів, меценатів, чи держава забезпечує повністю вас? Дивіться, сама реабілітаційна допомога, от я сказала, і відбудування мережі відбувається дуже активно на протязі останніх 3 років. Бо як змінилося фінансування у нас в закладах охорони здоров'я, і так і почали відбудовуватись мережі реабілітаційних відділень. Фактично в нас в оцих пакетах медичних гарантій є вимоги до обладнання, яке повинно бути в нас. В нас воно все є. Чи шукаємо ми меценатів? Шукаємо, однозначно. Тому що наша лікарня і наше відділення являються базою навчання студентів 227 фізична терапія, екомерготерапія. Тому однозначно ці діти повинні бачити більше, чим просто якийсь стандартний набір обладнання. І хтось відкликається, є якісь так, там партнери? Ми зараз закінчуємо 3-й етап свого відбудування, скажімо так, це проект рекавері фонду Віктора Пінчука. У нас 13-го числа буде відкриття. 13 березня? Так. Так. І це які надасть можливості відділення? Це, звичайно, це збільшується потужність відділення, це збільшується ліжковий фонд відділення, це додається ще один зал фізичної та реабілітаційної медицини, де будуть працювати терапевти разом з своїми пацієнтами. Дякую. Дякую вам за відповіді. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Аллою Півник, завідуючою відділенням фізичної та реабілітаційної медицини КНП «Міська клінічна лікарня номер 4 Дніпровської міської ради». Говорили про сучасну реабілітацію під час війни, власне, у Дніпрі та й в цілому в Україні. Дякую, що були з нами. Зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».